Хоча зимовий локдаун не такий жорсткий, як весняний, проте частина жителів обурена його впровадженням. Коли вже більшість захворювань спало, більшість нас і наших знайомих перехворіло, і тепер ми сидимо на локдауні, так собі. Було б класно тепер зайти кудись і погрітися. Власне, я думаю, що це вже безглуздо, тому що дійсно вже багато хто перехворів. І просто зараз і так всі сильно в такій скруті знаходяться, і робитись ще гірше для людей це гірше. І зараз є звичайний вірус, яким от наші діти хворіють. Не менш паскудно, як і з короною, кого не запитаєш. Тому нікуди інші віруси не ділися, і отак от людям якби хотілося б більш простіше бути в спокої. Тоді це всі будуть здоровіші від цього. Це ужас. Двома словами, просто ужас. Чому? Ну, у всіх сковані, зв'язані руки, діти в школах, нічого зробити не можна. Не розумію, локдаун взагалі не розумію. Хворих в Ужгороді зменшилося. Чому так? Навпаки, люди сидять, каталися би, що завалилося би, що після свят сім'ї збиралися, і хоча б ця інфекція не рознеслася. Я не розумію причину локдауну. От теперішню. Коли це було гострий період, там тоді да. А так, я в лікарні працюю, я не розумію цю причину. Ну, який смисл закривати одних, других оставляти? Ну, я как бы, ну, не сторонник локдауна. Тем более в такой стране, как Украина. Украине надо работать, чтобы поднимать экономику, а не сидеть дома на локдауне. Вы знаете, спірна думка, дуже спірна думка, тому що, в принципі, деяких положень треба притримуватися, але вона мало що дає, тому що особливо у нас мало хто притримується. Міністр охорони здоров'я пояснив, що світовий досвід показує, у країнах, де не діяв жорсткий карантин під час різдвяних і новорічних канікул, відбувається зростання кількості хворих упродовж 14 днів, оскільки на свята населення активно переміщується. Люди не розуміють, чому, знаходячись у магазині, одну одиницю товару купити можна, іншу ж – ні. Магазини відкриті, наприклад, продукти можна купити, мило не можна. От в супермаркетах ті відділи, де продається мило, шампунь, щоб людина якісь засоби гігієни, все закрито. Це взагалі бред. Мені кажеться, це глупо, розумієте? Зайти в Фокстрот і не можна купити батарейки, але можна купити телевізор. Ну. Или в супермаркет. Можна купити продукти і не можна купити сковородку. Ну, смисл. А ну, якщо я куплю цю сковородку, то що? Коронавірус на мене нападе чи що? Ну. Так що я не сторонник локдауна. А це взагалі не зрозуміло. Це взагалі не зрозуміло, чого перекривають, допустимо, моющі средства, там прочі, непонятно. Якщо люди дотримуються того, що режиму, що масочного і все проче, то чого перекрити, чого не продавати. Ну, на щастя, шкарпетки мені на свята подарували Миколай, Дід Мороз, тому не дуже мене парить це питання. МОЗ попереджало про карантин ще задовго до його початку. Максим Степанов каже, що люди за цей час могли підготуватись, тобто придбати все необхідне. Що таке підготуватися? Точно можливо було розрахувати, яка кількість нових шкарпеток або футболок потрібна людині на цей час. Навіть якщо ви не встигли купити там шкарпетки або футболки, знову ж повертаюсь, ви це спокійно можете зробити за допомогою інтернет-магазинів, тому що адресну доставку, інтернет-торгівлю ніхто не відміняв, і все це можливо зробити. Карантин триватиме до 24 січня. Про це та всі заходи, що впроваджуються, детально описано на сайті Кабінету міністрів України.